Генеральною репетицією до нього став чемпіонат області серед юнаків і дівчат 2001-2002 років народження. Змагання кого зібрали на татамі 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста близько 100 учасників. Окрім низки спортивних клубів і шкіл Дніпра, вони представляли широку географію міст регіону: Кривий Ріг, Кам'янське, Жовті Води, Павлоград, Марганець, Синельниково. Приємно констатувати факт того, що жодне з них не залишилося без нагород. Щоправда, хтось здобув їх більше, хтось менше. Звісно, очікувано і прогнозовано найкраще виступили господарі, які виграли 10 золотих медалей, 9 срібних і 11 бронзових. І це за відсутності їхніх лідерів, чемпіонів України минулого року Олега Вередиби і Вікторії Попович. Нині на найвищу сходинку п'єдесталу пошани серед дівчат зійшли Оксана Махота, Катерина Мізіна, Мілана Чопенко. У юнаків Віталій Сакундяк, Ростислав Бережний, Владислав Шейн, Михайло Шаповалов, Артем Бубир, Ігор Басанець та Ростислав Булавін. Результат нашої роботи от в плані дитячої ліги – це якраз от ці плоди тої відборочної роботи, яка була почата кілька років тому в дитячій лізі, і зараз вони виходять на якийсь більш серйозний рівень. Другою у загальнокомандному заліку стала збірна Кривого Рогу. На її рахунку дві золоті нагороди. Вони в активі Катерини Човгун і Павла Мізюкіна, а також дві срібні і три бронзові. На третьому місці вихованці дзюдо міста Марганця. Золоту нагороду виборов Кирило Бондаренко. Натомість один з лідерів цієї вікової категорії не тільки регіону, але й України Микита Бочкарьов цього разу мав задовільнитися бронзовою медаллю, як і його земляк Данило Романенко. Подібний успіх цілком закономірний. Завдяки старанням і праці близько 4 десятиліть тамтешнього ентузіаста Юрія Лебеденка цей вид спорту у шахтарському містечку один з провідних. Ми там культивуємо дзюдо, воно вважається в місті як ведучий вже від спорту. Небольшой городочок, маленький, там є ігрові види спорту, гімнастика, але дзюдо в нас зараз стоїть на високому рівні, хорошо. Є свої призори, чемпіони, на Європу виїжджали по самому, по дзюдо. Ну, дзюдо зараз в останнє час ми постійно культивуємо. І стараємося, у нас працюють три тренера, хороший, прекрасний зал. І ми стараємося зараз це потягнути сюди, в зборників, готуємося, даємо спортінтернати. До Павлограду вирішили срібна і бронзова медалі, а дзюдоїсти Кам'янського повезли додому три бронзові нагороди. Хоча розраховували на більше, втім, у тренерського штабу і юних атлетів є час, щоб проаналізувати та виправити помилки. Хоча, як запевняють керівники Федерації міста, вони відповідально готувалися і до нинішнього старту. Але не вийшло. Тренировки не прекращались на протяжении, в общем-то, всего учебного года, начиная с сентября месяца. Была проведена, будем говорить так, кратковременный тренировочный сбор, где больше работалось над тактическим ведением борьбы, потому что с нового года немножко изменились правила борьбы дзюдо. Поэтому, думаю, должно быть все хорошо. И успешные выступления спортсменов, я думаю, будет.